Материк Південна Америка разом із Північною Америкою складають частину світу Америку. Материк знаходиться у західній півкулі відносно нульового меридіану. Відносно екватора більша його частина знаходиться у південній півкулі, менша – у північній. На півночі материк омивається водами Карибського моря, на сході – Атлантичного океану, на півдні – Магеланової протоки і на заході – Тихого океану. Вузьким Панамським перешийком Південна Америка зв'язана з Центральною і Північною Америкою. Площа материка – 17,65 мільйона кілометрів квадратних, з островами 18,28 мільйонів кілометрів квадратних. До складу Північної Америки відносять острови Підвітряні і Тринідад, архіпелаг Вогняна земля, на півночі якого знаходиться мис Горн, південний край усієї Південної Америки, острови Південного Чилі, Галапасос. Першими європейцями, які наприкінці 15-го, на початку 16-го століть проторували дорогу до Південної Америки, були іспанці і португальці. Фактично відкрив материк у 1492 році Христофор Колумб, але свою назву ця частина світу отримала на честь флорентійця Америго Веспуччі, який у 1499-1504 роках брав участь у кількох експедиціях до нових земель. А сам Колумб, що загалом здійснив 4 експедиції до Нового світу, все життя був упевнений, що відкрив західний шлях до Індії. Саме тому корінних жителів Америки називають індіанцями. Після подорожей Колумба почалося підкорення нових земель іспанськими та португальськими завойовниками. Зваблені золотом, коштовним камінням, європейці знищували цілі держави з їхньою самобутньою культурою. Південна Америка лежить у 6 кліматичних поясах – екваторіальному, північному і південному, субекваторіальних, тропічному, субтропічному і помірному. Екваторіальні повітряні маси влітку зміщуються в субекваторіальні пояси, обумовлюючи дощовий сезон. Узимку ж у субекваторіальних поясах переважають сухі тропічні повітряні маси. Західний край північно-атлантичного максимуму захоплює і східний південний край бразильського плоскогір'я. Тому субекваторіальний клімат характеризується вологим літом і сухою зимою. Подібний клімат виражений на півночі материка, на повітряних схилах плоскогір'їв і в східній Амазонії, куди пасат проходить з океану, посушливий період дуже короткий. На підвітряних схилах північного сходу бразильського плоскогір'я він дуже тривалий. У тропічному поясі зволоження істотно змінюється у напрямку зі сходу на захід. Також слабо виражена посуха на підданному океанічним пасатам в сході Бразилії. У центрі материка літні дощі пов'язані головним чином із проникненням з півночі в область барицького мінімуму екваторіального повітря. Узимку, прогріваючи і висушуючи, вторгаються повітряні маси з півдня. Вони викликають раптові похолодання аж до Амазонії. Крайній захід материка постійно знаходиться під впливом східної периферії південно-океанського максимуму, у якому повітряні маси осідають з утворенням пасатної інверсії. У субтропічному поясі на сході південного бразильського плоскогір'я, межигір'я і східної пампи теплий постійно вологий клімат, влітку опади приносять вітри мусонного типу. У помірному поясі панує західне перенесення повітряних мас. На підвітряні західні схили Анд вони приносять величезну кількість опадів. Температури мало змінюються по сезонах.